Миколаївщині вперше відзначили День резервіста. У селі Трихати завершився міжнародний фестиваль повітряних зміїв. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. На Миколаївщині вперше відзначили День резервіста. Резерв першої черги 73-го морського центру спеціальних операцій показав набуті навички під час зборів. На узбережжі Очакова були Олександр Гордієнко та Ігор Чорний. За легендою, сухопутні війська умовного ворога зайняли позицію на узбережжі сектору X. Першими на місце бою прибуває десант. Бійці використовують парашутну систему «Крило». Підтримують атаку водолази, висадившись зі швидкісних човнів. Для ліквідації ворожої атаки викликали БТР-80. Бойова машина також заходить з води. Сил недостатньо. Морські спецпризначенці висадились безпарашутним способом. Висота взята, відхід. Відійшли не всі. Пілоти гвинтокрила Мі-8 забирають побратимів. На броні з води штурмував умовного ворога Олександр Золотько. Ми сьогодні на БТРі висаджувались на берег і прикривали вихід наших водолазів-розвідників. Я служив механізованому підрозділі, тому їздити верхи на броні – це була моя професія. Тож сьогодні було не дуже складно, утім по морю я пересувався вперше. Про умовного ворога та збори резерву Збройних сил України розповідає резервіст з позивним «Шрек». Конкретно я висаджувався безпарашутним способом з гелікоптера і приймав участь у захопленні об'єкту на узбережжі та відходу з узбережжя в команді. Державна програма накопичування військового резерву виконується поступово, і усі, хто на сьогодні присутні на військових зборах, я не вперше у цьому підрозділі на військових зборах, вони приходять самі. Тобто повинна бути висока мотивація для того, щоб людина відчувала свій поклик для захисту батьківщини. В 73-му морському центрі спеціальних операцій підсумували показові маневри до Дня резервіста. Збори пройшли чудово. Сьогодні, крім демонстрації сил та засобів морського центру, було проведено ще й святкування Дня резервіста та нагородження кращих резервістів представниками Генерального штабу. Після стрільби, висадок, приводнень та десантувань кращі резервісти отримали нагороди. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Повітряні ведмеді, кити, черепахи та крокодили. На Миколаївщині у селі Трихати завершився третій міжнародний фестиваль повітряних зміїв. Як це було, бачила наша кореспондентка Вікторія Чернявська. На фестивалі цей змій першим здійнявся в небо над Трихатами. Його авторка – 13-річна Катерина Підлипчук з Хмельниччини, село Нова Ушиця. Ми приїхали сюди, щоб показати, що ми теж существуємо, щось ми вміємо. Представляємо деяка видів зміїв. Іменно я буду запускати цього оленя, який намальований власноруч. Катерина Підлипчук разом зі своїми товаришами у рамках фестивалю бере участь у всеукраїнських змаганнях учнівської молоді з повітряних зміїв. Участвує 10 команд з різних городів.
Бере участь 10 команд з різних міст і 128 моделей різних класів. Це повітряні змії експериментальні, пласкі, об'ємні, коробчасті, пілотажні, повітряний бій. І найбільші – це, звісно, моделі змій-потяг. Це складність конструкції, потім якість виготовлення розманітих деталей, це і з'єднання, це і шиття матеріалу, це і обрамлення матеріалу. І так само це розпис, це краса. Цього року фестиваль повітряних зміїв у Трихатах внесений до американського та європейського календарю кайтерів. Усього на участь у змаганнях подали заявки 70 іноземних учасників. Привезти змогли не всіх. В цьому році в нас є італієць, є китаєць, є французи, є, скажіть мені, Індія. І в нас є ще до цього всього, планується, що може бути з Малайзії, США теж приїдуть учасники. І хочу нагадати, що саме в цьому році ми зробили ставку на команди. І так, і от з Франції, з Туреччини, там будуть саме команди, з Китаю, з Індії. Тобто це команди відомі в всьому світі. На яких з'їжджають, це будуть найбільші кайти, на які ми очікуємо, тому що тільки під кайти була окрема машина. Цей кайт зроблений у натуральну величину справжнього кита. Таких гігантських повітряних зміїв запускає команда «Авіта» з Франції. Їх кайти 15 метрів у висоту та понад 35 у довжину. Ми не можемо запускати змія самотужки. Ми запускаємо їх у чотирьох. Коли вітер хороший, це не проблема. Але змій важкий. Він важить більше 1,5 тонни. Це багато. І якщо ти хочеш бути у безпеці, треба бути обережним. І краще мати 2, 3, 4 людини. Це гарна можливість, аби зустріти людей, порадувати дітей, які люблять бачити наші кайти. Нам приємно запускати їх. Звісно, краще це робити, коли хороший вітер, коли сонячно. Але іноді нам доводиться робити те ж саме, коли йде дощ. Також у рамках фестивалю працюють майстер-класи, встановлений кемпінг та відбуваються концерти. За порядком слідкують поліцейські та рятувальники. Нас тут чергує наш автомобіль пожежно-рятувальний, також чергує безпосередньо рятувальний автомобіль аварійно-рятувальний. І особового складу порядку до 10 осіб щодня із змінами тут буде чергувати. Міжнародний фестиваль повітряних зміїв у Трихатах триватиме до понеділка 20 травня. За оцінками організаторів та правоохоронців, за 2 дні захід відвідало 25 тисяч людей. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин вже о 8:00. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь.